Так тренуються перед грою футболісти новостворених Карпат. Серед них і Владислав Приймак. Чоловіку 24 роки. Він із Івано-Франківська. Футболом займається із 6 років. До того в Карпатах не був, але, звичайно, що про такий клуб, як Карпати, завжди чув і мріяв сюди потрапити. Зараз така нагода випала і одразу ж скористався таким шансом. На рахунок тренувань, то зараз ми пройшли дуже хороший збір, готуємось до чемпіонату. Зараз перший тур в нас перенесли, тому маємо ще більше часу трошки підготуватися до гри. Грає за новостворені Карпати і Денис Кожанов. Загалом він займається футболом понад 15 років. Близько 6 років грав за футбольний клуб Карпати. Карпати Львів для мене більше, ніж футбольний клуб. Тут я провів, напевно, найкращі роки своєї кар'єри. Тому буду намагатися робити все по максимуму, що від мене залежить, щоб досягати результату. Тренується команда перед матчами щодня. Футболісти готуються до гри у другій лізі. Новий склад, він ні для кого не новий. Скажімо так, тут багато гравців, які грали колись за Карпати. І той ж Кужанов, і Ткачук, і Чачуа, і Кучинський, і Сілецький. Плюс добрали ще молодих, хороших, перспективних гравців з інших регіонів. І будуємо команду, така, яка може виконувати на найвищі завдання. Головний тренер новоствореної команди – колишній футболіст Карпат Андрій Тлумак. Він грав за команду більше 10 років. Розповідає, що хотів, аби футбольний клуб зберігся. Нагадаємо, в липні футбольний клуб Карпати опублікував на своїй сторінці заяву про вихід із професійного футболу. Ми ветерани Карпати, капітани команди багаторічні, зібрали, підписали підписи, зібрали і створили нове юридичне лице, скажімо так. І зареєструвалися, йшли планомірно, грали в аматорському футболі і зараз заявилися в другу, тому що ми, скажімо так, бачили, як воно все йде. Ми не хотіли, щоб футбольний клуб «Карпати Львів» пропав з футбольної карти України. Та команда, вона в мене в серці. І я дуже сильно переживав, коли отак все сталося. У мене мій син грав за Карпати, просто так сталося, що Карпати розвалилися, він мусив піти зі Львова. Але я дуже хотів, щоб він лишився тут. Новоствореній команді фанати передали емблему клубу. Про це вони повідомили на своєму сайті. Таке рішення підтримує і вболівальник Валентин Балагура. Для нас важливо те, що герб є той, який зараз є, тому що історія клубу є досить давно, в історичному контексті. Відповідно, не хочеться, щоб був герб якийсь інший, бо традиції повинні передаватися. Я вважаю, що клуб – це, якщо ти його почав підтримувати, ти повинен його підтримувати до кінця. Горіше! Нагадаю, футбольний клуб «Карпати» заснували у 1963 році. Ірина Ферен, Назар Онисько, Тарас Фомін. Новини на Суспільному. Львів.